Порошенко в ООН. Тиснути на Кремль, щоб захоплені в Азові моряки вийшли на свободу. В умовах наближених до бойових українські десантники провели навчання на сході країни. Бандура замість банджо. Як емігранти з США відроджує кобзарство на Полтавщині? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Один український воїн загинув на сході минулої доби. Окупанти здійснили 13 обстрілів, більшість із них мінометні. Як і попередньої доби, найгарячіше було на півдні Донеччини. З важких мінометів найманці били по Широкиному, Лебединському та Водяному. Мінометні удари зафіксовано і на Луганщині. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика, двох поранили. Сьогодні вночі обстрілів не було. Інтенсивність ворожого вогню помітно зростає, кажуть армійці. Останніми днями найманці не шкодують боєприпасів. Українські бійці раз по раз фіксують вилазки диверсійних груп. Детальніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Приморський напрямок – один із небезпечних секторів зони проведення операції об'єднаних сил. Проте на різних ділянках фронту ворог діє дуже по-різному. Під Красногорівкою та Мар'їнкою це більш підступна тиха війна. Ворог зараз застосовує роботу снайперів в основному, тобто в них є підготовлені снайпери, тобто явно не прості люди з одним роком підготовки. Також випадки роботи диверсійно-розвідувальних груп. Захисники Мар'їнки прощаються із загиблим побратимом. Одна із ворожих груп кілька днів тому розстріляла з протитанкового комплексу автомобіль армійців. Прощаємося з нашим побратимом Русланом Кондратюком, автомобіль, якому не пересувалися, був бойовиками знищений з Птура. Сучасні Птури, оскільки наші військовослужбовці намагалися знайти якийсь мідний дріт, тобто подивитися, яка система керування, тобто немає такого. Птури третього покоління. А от що ближче до Азовського моря, то активнішими стають бойові дії. Супротивник застосовує різні системи озброєння і дуже щільно. Ну, от РТГ прилетіло, і всі утягнуті, всі три, от цих от два, в один день прилетіло, ну, то раніше. Бойовики також застосовують гармати та міномети. Так, за останні декілька діб кількість ворожих снарядів та мін, які падали на українські позиції, сягнула за сотні. На фронті відчутне напруження. Активні дії його більш починаються ввечері після 17-ї години, тоді вже коли місія ОБСЄ від'їжджає до своїх пунктів, там дислокація якби від'їжджає вже з цих районів і починаються вже повномасштабні обстріли. Не жаліть боєприпаси, в повному обсязі обстрілюють нас. Саме про це командуючий ООС розказав американським дипломатам та офіцерам. На Донбас з офіційним візитом прибула американська делегація, в тому числі сенатор Джонні Ернст та посол США в Україні Марій Йованович. З Донбасу Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Телеканал «Інтер». Українські десантники провели навчання у зоні операції об'єднаних сил. Відпрацьовували стрибки з парашутом з вертольота Мі-8. Вправи виконували у денний та нічний час у повному бойовому спорядженні. Військові кажуть, найбільше уваги приділили саме молодим десантникам, яким ще бракує досвіду в умовах наближених до бойових. Європейський та євроатлантичний вибір віднині офіційно. Закон про зміни до Конституції щодо закріплення курсу України на вступ до ЄС і НАТО сьогодні набув чинності. Напередодні історичний документ опублікували у виданні «Голос України». А днем раніше його підписав президент Петро Порошенко. Нагадаю, Верховна Рада схвалила закон у другому читанні 7 лютого. За проголосували 335 народних депутатів. Натиснути на Росію, щоб вона звільнила захоплених на Азові моряків, попросив генерального секретаря ООН Петро Порошенко. Зустріч відбулася в рамках американського візиту президента для виступу на Генеральній асамблеї організації, де крім Нью-Йорка побував Порошенко, Дмитро Анопченко спостерігає за цим візитом.
І зйомка протокольна, і зустріч ділова. Але в розмові з генеральним секретарем ООН, попри його високий статус, все-таки можна обійтися без зайвого офіціозу. Надто добре знайомі Порошенко і Гутереш. Надто добре перша особа Об'єднаних Націй знає про ситуацію в Україні. Перемовини президент розпочинає з того, що передає звернення з проханням посилити тиск на Кремль, щоб звільнити українських моряків. У цьому боксі сотні сторінок, десятки тисяч підписів. Тут підписи українців, які були зібрані лише за останні 2-3 дні. Разом їх 150 тисяч. І мене просять своєю чергою попросити вас приділити цьому максимальну увагу, враховуючи ваші можливості у звільненні наших моряків, яких було затримано Росією із порушенням статуту ООН та всіх міжнародних прав. Окрема тема розмови – майбутнє миротворчої місії для Донбасу, про яку просить Україна. Адже за правилами, навіть без згоди Ради безпеки, де Росія наймовірніше скористалася б своїм вето, генсек ООН має право відрядити до зони конфлікту хоча б технічну оціночну місію. І це був би початок процесу. Також говорили про використання можливостей Об'єднаних Націй у звільненні українських політичних в'язнів. А ще ООН допоможе фінансово. Тут створено Об'єднаний фонд гуманітарної допомоги, до якого збирати матимуть кошти країн-партнерів України і міжнародних донорів для допомоги Донбасу. Наступна точка на мапі цього візиту – Нью-Джерсі. Штат, де живуть понад 70 тисяч українців. Більше лише в самому Нью-Йорку, Пенсильванії та Каліфорнії. Тут, у містечку Саус, молебень за загиблими героями Небесної Сотні, який служить глава Української православної церкви у США, митрополит Антоній, та спілкування з американськими українцями. Ці діти люблять Україну, і коли вони виростуть, Україна буде членом Європейського Союзу. Вона буде членом НАТО. Далі Філадельфія, де президент отримав відзнаку «Міжнародний державний діяч» від організації «Рада з питань світових справ штату Пенсильванія». Вже понад 70 років ця структура – один з найбільших дискусійних майданчиків Америки, що приймає у своїх стінах топ-чиновників американської адміністрації та світових політиків. Свою премію Рада вручає щорічно. Її лауреатами були, зокрема, глави урядів Британії та Канади Тоні Блер і Жан Кретьєн. Українського політика тут приймають уперше. І тут, як і у Нью-Джерсі, знову розмова про курс на ЄС і НАТО. Напередодні в українському парламенті в присутності президента Європейської ради, лідера ЄС, я підписав конституційні зміни, які роблять обов'язковим майбутнє членство у НАТО і майбутнє членство у ЄС. Це Рубікон. Це гарантія, що нація повернеться в Європу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». ЄС запровадить санкції проти 8 росіян через захоплення українських моряків у Керченській протоці. Нових фігурантів санкційного списку очікує замороження рахунків і заборона в'їзду до Євросоюзу. Список їхніх імен опублікують протягом найближчих тижнів, повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Посли ЄС також домовилися продовжити вже чинні санкції проти 163 фізичних і 44 юридичних осіб, відповідальних за посягання на територіальну цілісність України. Офіційно це зроблять на початку березня. Напередодні Московський міський суд залишив у СІЗО ще 4 військовополонених українських моряків. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Засідання щодо Андрія Артеменка, Андрія Ейдера, Василя Сороки та Олега Мельничука відбувалось у закритому режимі за клопотанням російської ФСБ. Тож 20 військовополонених будуть під вартою до кінця квітня. За словами Полозова, дата судового засідання щодо п'ятої четвірки військовополонених іще не призначена. Кропивницький підтримує українських військовополонених. Такий 20-метровий банер розмістили на даху приміщення суду у центрі міста. Його власним коштом виготовили ветерани АТО. У такий спосіб демобілізовані бійці вирішили підтримати військовополонених та їхні родини. Нагадаю, зараз у полоні перебувають, зокрема, й четверо жителів Кіровоградщини. Це двоє спецпризначенців 3-го окремого полку Олександр Коріньков та Сергій Глюндер, а також моряки Андрій Артеменко та Роман Мокряк. Це не тільки моряки, яких захопили в Керченській протоці, це і ті військовополонені наші Глондар, Коріньков. Це політичні полонені, які знаходяться в Росії зараз, такі як Сінцов, Клих. Це кримські татари, які зникають там в Криму. Це стосується наших українців, які знаходяться зараз в полоні
чи незаконних бандформувань, чи Російської Федерації. Удар головою в обличчя за прохання пройти тест на алкоголь. На Прикарпатті директор сільської школи разом з учителем фізкультури побили поліцейського. Патрульні зупинили освітян, бо ті їхали з увімкненим дальнім світлом. Педагогам це не сподобалось, і вони затіяли бійку. Як наслідок, правоохоронець опинився в лікарні зі зламаною щелепою. А директори з фізкультурником заявляють, що насправді це поліціянти їх побили. Як усе було, з'ясовували мої колеги. Шкода з увімкненим дальнім світлом фар мчала центральною дорогою і сліпила весь зустрічний транспорт. Патрульні зупинили машину. В салоні сидів водій та пасажир. Обидва не пристебнуті та ще й на підпитку. На прохання поліцейських показати документи чоловіки почали хамити. Посвідчення водія. Пішов геть звідси. В смислі що геть? Ви в якому стані керуєте? Хлопці, пішов геть звідси. Чого ви сюди приїхали? Стані ти чого керуєте сюди транспортним засобом? Посвідчення водія мені, будь ласка. Пішов геть. Водій номарки – депутат Тлумацької об'єднаної громади та ще й директор школи в селі Королівка Іван Кравець. Його пасажир – фізрук цієї ж школи. Дані особи агресивно себе поводили, викрикали, намагалися покинути місце правопорушення. Пасажир в той момент також себе агресивно почав поводити, намагався всякими діями перешкоджати діяльністю працівників правоохоронних органів. Один з патрульних запропонував чоловікам пройти тест на вміст алкоголю в крові. Та у відповідь отримав від фізрука сильний удар головою в обличчя. Та пішов звідси ти. Шановний, як ви себе поводите? Руки заберіть. Зараз будуть тут люди. Зараз я зроблю. Я зараз зроблю. Зараз тут пів села буде тебе вас. Я фізрук. Поняв? Руки забери від мене. Синок! Нині патрульний на лікарняному ліжку. Удар головою в обличчя з правої сторони. Перелом скули в мене отут. Скула всередину зайшла. Було зроблено оперативне втручання вправлення величної кістки. Дані травми відносяться до травм середньої важкості. Директора та фізрука патрульні затримали й доправили до Тлумацького відділку поліції. Та після складання адмінпротоколу за порушення правил дорожнього руху відпустили. На роботі їх немає. Обидва нібито на лікарняному. Коментувати свої нічні пригоди відмовляються. Я перепрошую, я зі мною поспілкуватися зараз не можу. Це може бути іншим разом. Та, схоже, винним себе директор не вважає. Він також написав зустрічну заяву на дії працівника поліції, а саме він звернувся, що йому під час затримання також було нанесено тілесні ушкодження. Звертався він в центральну районну лікарню Тлумацького району. Відомості також на даний момент буде проводитися також перевірка по даному факту. Тим часом проти освітян за тілесні ушкодження, завдані працівникові поліції, вже відкрили кримінальне провадження. Якщо провину педагогів доведуть, їм загрожує щонайменше 3 роки ув'язнення. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Зі стріляниною та гонитвою затримали прикордонники Мукачівського загону водолазів-контрабандистів. Упіймали зловмисників на березі річки Тиса. Це відтинок кордону з Румунією. 2 місцевих хлопців 18 та 20 років у гідрокостюмах намагалися переправити партію тютюну. Аби спинити порушників, довелося стріляти в повітря. Затриманих доправили до прикордонного підрозділу. Загалом за минулий рік на цій ділянці затримали понад 20 водолазів-контрабандистів. Відділення «Останньої надії». Лікарі Інституту травматології та ортопедії спільно з волонтерами організували збір грошей на сучасне обладнання для пацієнтів з важкими травмами. Зверталися медики і до чиновників, але ті допомагати відмовляються через брак коштів у бюджеті. Тему продовжить Даніл Снісар. Відділення кістково-гнійної хірургії – єдине на усю країну. Сюди щороку із застарілими травмами потрапляють десятки військовослужбовців. Вистачає і тих, хто отримав поранення у звичайному житті. У переважній більшості це складні випадки через тривале або неправильне лікування. Спочатку забрали той дефект, де загнилася, потім вже після перелому поставили апарат зовнішньої фіксації. І що лікарі кажуть? Кажуть, буду ходити. Затягується таке лікування через потрапляння у рани інфекції. У деяких випадках кінцівку доводиться повністю ампутувати. З'являється гнійний процес, на них утворюється так звана біоплівка, яку практично побороти антибіотиками чи якимись іншими методами практично неможливо. І тільки ультразвуковий апарат дозволяє розрушати оцю біоплівку і потім вже підвищується після цього
і є ефективність антибактеріальної терапії. У кістково-гнійному відділенні такого апарату немає, хоча лікарі неодноразово зверталися до чиновників профільних відомств. Але там коштів на обладнання не знайшли. Мова про ультразвуковий апарат Сонока 190, який у спеціалізованих клініках, у всякому разі, всього світу, присутні і є. По допомогу медики вирішили звернутися до волонтерів. Валерій – переселенець зі Сходу. З командою однодумців вже кілька років допомагають військовим. Він просить не показувати обличчя, аби не наражати на небезпеку родичів, які живуть на окупованих територіях. Вже п'ятий рік центр волонтерів People's Project допомагає армія. Оскільки зараз війна перейшла в більш позиційну форму і, в принципі, потреби військових все більше і більше покриває держава, ми можемо приділити певну частину наших ресурсів саме соціальним та медичним проектам. Для них це і справді заклад останньої надії. Ціна ультразвукового апарату – 1 300 000 гривень. Волонтерський центр уже розпочав збір коштів. Зробити внесок можна на сайті центру. Фонд не бере жодної копійки з усіх внесків. Абсолютно 100% грошей потрапляють на благодійну акцію. За допомогою небайдужих волонтерам усього за кілька днів вдалося зібрати вже майже 100 тисяч гривень. Даніїл Снісер, Сергій М'ясоїдов. Новини. Телеканал «Інтер». Щонайменше 80 людей загинули, майже півсотні травмовані внаслідок пожежі у столиці Бангладеш, місті Дакка. Зайнявся 4-поверховий житловий будинок. На першому поверсі був розташований склад хімікатів. Припускають, що вибухнув газовий балон. Полум'я швидко поширилося і охопило ще 4 прилеглі будівлі. Серед загиблих – відвідувачі ресторану та гості на весіллі. Нині вогонь локалізували. Пожежники припускають, що кількість жертв може зрости. Пошукові роботи тривають. Перекрили рух та палять шини. У Каталонії знову протести. Демонстранти вогнем заблокували дорогу у Жироні. Акцію влаштували профспілки і організації, які борються за незалежність Каталонії. Це частина загального страйку проти іспанської влади. Він набрав нових обертів із початком судових процесів над каталонськими лідерами, що виступали за відокремлення від Іспанії. Протестувальники цього разу вийшли з офіційними вимогами скоротити робочий тиждень до 35 годин і підвищити мінімальну зарплату у Каталонії до 1200 євро. Повстання у парламенті загрожує британській прем'єрці, якщо вона не зуміє уникнути жорсткого Брекзиту. Кілька членів уряду попередили Терезу Мей, якщо угоди не буде, то парламент візьме все під свій контроль. А уряд підтримує такий сценарій. Утім, Тереза Мей рук не опускає. Напередодні вона зустрілась у Брюсселі з президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером. Лідери обговорювали суперечливі питання угоди, зокрема щодо ірландського кордону. Обидвоє назвали перемови конструктивними. Щоправда, у чому конкретно дійшли згоди, не розповіли. Збираються зустрітися ще раз наприкінці місяця. Нам важливо побачити юридично впорядковані зміни щодо розриву і впевнитися, що він не буде невизначеним. Ось що потрібно, щоб угода пройшла у Палаті громад. Ми погодилися, що будемо шукати рішення у тому ж ритмі. Члени міжнародної коаліції підуть із Сирії слідом за США. Про це повідомило видання «Вашингтон Пост» із посиланням на американських чиновників. Велика Британія, Франція та Німеччина відхилили прохання Дональда Трампа сформувати наглядові групи біля кордону з Туреччиною. Американці сподіваються, що вони будуть патрулювати безпечну зону і відмежовувати Туреччину від сирійських курдів. За інформацією видання, у відповідь країни одностайно заявили, якщо США йдуть, то і їм нічого лишатися. Мексика закрила табір для мігрантів у П'єдрас-Неграс на кордоні зі США. Останні 2 тижні там перебували близько 1700 нелегалів із Центральної Америки. Місцева влада каже, більшість біженців уже отримали мексиканські гуманітарні візи і їх доправили в інші міста. Проте деякі не захотіли лишатися в Мексиці і взялися форсувати прикордонну річку Ріо-Гранде, щоб дістатися США. Їх перехопили американські прикордонники та повернули до Мексики. Я хочу втілити американську мрію – мати будинок, якого в мене ніколи не було, робити все задля кращого життя.
Я намагалася перетнути річку, бо не можу повернутися до Гондурасу. Так само не можу залишитися тут, у Мексиці. Я боюся. В Гондурасі мене вже викрадали. Вимагали викуп 8 тисяч доларів. Але моя родина не має грошей. А у США живе моя двоюрідна сестра. Доля щонайменше 10 лижників, яких накрило лавиною в горах Швейцарії, досі невідома. Станом на тепер з-під снігової товщі вдалося дістати 4 людей. Один із постраждалих у вкрай тяжкому стані. Лавина зійшла напередодні на альпійському курорті Кран-Монтана. Як пишуть місцеві ЗМІ, цю трасу відкрили для катання. Жодних попереджень про небезпеку суву не оголошували. На Сицилії знову прокинулася Етна. Вулкан викидає клуби диму та попелу. Через погану видимість у місцевому аеропорту скасували частину авіарейсів. Поблизу вулкана місто Катанія, де живе 300 тисяч люду. Наразі про евакуацію не йдеться. Востаннє потужне виверження вулкана сталося майже 2 роки тому. Тоді травми одержали 10 людей. Незначно курилася Етна у грудні 2018-го. Це теж частково припинили авіасполучення. Повна ювелірна готовність. Світові бренди привезли до Лос-Анджелеса свої найкращі коштовності. Сподіваються, що їх оберуть голівудські зірки на церемонію вручення Оскара. Вона, нагадаю, відбудеться вже цієї неділі. Серед коштовних родзинок – кольє з блакитними сапфірами та бездоганним діамантом на майже 12 каратів. Ми привезли найкраще з усього світу. Для нашої компанії це дуже хороша пора. На попередній церемонії вручення Золотого Глобусу ми вже надавали прикраси для Джулії Робертс, Джуліани Мур, Меліси Маккарті. Впевнена, цей перелік продовжиться. У китайському місті Хайкоу з нагоди свята ліхтарів, що знаменує собою завершення новорічних урочистостей, влаштували світлове шоу дронів. У небо запустили 1000 квадрокоптерів. Вони утворювали тривимірні фігури тварин, національних символів та гасел. Складалося враження, наче на небосхилі з'являються справжні голограми. Шоу влаштувала китайська компанія-рекордсменка книги Гіннеса. Торік вона одночасно запустила 1374 безпілотники. Вони протрималися в повітрі 13 хвилин. Американський кобзар. На Полтавщині музикант Юрій Фединський узявся відроджувати кобзарство, переїхавши сюди зі Сполучених Штатів. Нині він власноруч виготовляє музичні інструменти та навчає односельців українського народного співу. З ним поспілкувалася Іванна Ілліна. Нью-Йорк на Крячківку проміняв американець Юрій Фединський. Народився та виріс чоловік у Штатах. Там здобув першу музичну освіту. Втім, 20 років тому, взявши прізвище діда, повернувся на батьківщину предків. Сюди Юрія привела музика. Я був в загальному дуже самотній людина, коли жив в Америці. І коли з інструментів вже не самотній, ти вже можеш з Бах, з Бетховен, з Шопан, з Джиммі Пейдж, з Джиммі Хендрикс. І то була компанія моя. Тут вже не так самотні, тут є море музиканти і фольклористи, і інші. У селі Крячківка Юрій разом із дружиною створив кілька майстерень та розпочав власноруч виготовляти музичні інструменти – кобзи, бандури та торбани. Креслення та розрахунки створює сам. Совєтський режим і колишній російський режим не дозволили розповсюдження і розвиток виробництва інструментів. Це велика дослідницька робота. Ти не замовляєш креслення через інтернет, так, або на DVD, як робити бандури. Легенькі, народні, так, але якісні. Не стройні, бо тут якраз інші умови, ніж. Але... Виготовляти інструменти Юрій навчає і односельчана. Нещодавно створив табір для тих, хто хоче навчитись народних пісень, танців та полтавського співу. А в нас є живі джерела. Це культура, і ми вирішили, що це є, мусить бути десь Східна Україна, солідна школа, щоб відновити цю культуру. Ви можете тут прийти, мати музичний маратон, мати гарні і фізкультури при танці, автентичне життя, автентичні природні такі кухня. Згодом у Крячківці музикант планує створити власний музей, де розмістить усі виготовлені інструменти. Розповідає, такий музей в Україні буде першим. Іванна Ілліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер.
Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.